Це Львівське шосе – ділянка дороги з чотирма смугами поблизу райлікарні. Автівки тут зазвичай розганяються до великої швидкості. Річна Мар'яна у той день разом з двома маленькими дітьми поверталася з концерту. Аварію, після якої опинилася на хірургічному столі, не пам'ятає. Про ці події розповідає її мати, пані Надія. Вона звідси туди. Він їхав зі сторони Катіона. От пішохідний перехід. Вона не дійшла на всього там метр два, там було пару секунд. Вона з тролейбуса вийшла, вернулася на пішохідний перехід. Вона ніколи посередині дороги. Ніколи, просто це така дитина. Вона дороги боїться, страшне, вона стоїть і тримає завжди дітей, вона не пустить пів сантиметра на дорогу. Винуватцем ДТП виявився 80-річний хмельничанин, колишній викладач Хмельницького національного університету. Принаймні, він сам не заперечував, що був за кермом Рено Логан. Хоча люди, близькі до родини потерпілих, припускають, літній чоловік теоретично міг взяти на себе чужу провину. Зараз є свідчення, що тролейбуси, які їхали, десь вони побачили, що в машині було двоє, і за кермом, скоріше всього, був не дід, а був молодий чоловік. Коли 80-річний, він бере на себе, скоріше всього, що так воно мало бути. Поблизу місця ДТП – кафе, шиномонтаж та заправка. Утім, виявилося, тамтешні камери спостереження дивилися не у бік дороги. Дорогу в нас не бере камери. Жовтої машини, а нам наша дорога. У нас тільки площадку камери охвачує. 5-річний хлопчик та 2-річна дівчинка зараз у міській дитячій лікарні. Їх стан поступово покращується. Найбільше від удару автівки постраждала їхня мати. Вона перенесла складну кількагодинну операцію на головному мозку та нині перебуває у нейрохірургічному відділенні обласного медзакладу. Стан свідомості зараз не такий, як у здорової людини, але вона відповідає на запитання, впізнає оточуючих і порівняно з вчорашнім днем йде явне покращення. У поліції наразі говорять лише про одного підозрюваного. 80-річний хмельничанин на свободі, бо таке правопорушення не передбачає взяття під варту. Попереду експертиза, що має з'ясувати швидкість автівки перед зіткненням. На потерпілу ж найближчим часом, ймовірно, чекає ще одна операція – на колінному суглобі. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.